Чергове мінування у Дніпрі. Цього разу хвиля докотилася до міської ради. За словами працівників установи, із будівлі їх почали виводити близько 15-ї години. Всіх відпустили додому. На місці події працюють служба рятувальників, поліцейські, кінологи з собаками та бригада швидкої допомоги. Для того, аби з'ясувати, хибне було мінування чи ні, слід перевірити усі кабінети міської ради. Евакуювали і рудого кота Байдена, який зазвичай перебуває у кабінеті заступника міського голови Михайла Лисенка. Проте із власних джерел 9 канал дізнався, що в умовно замінованій будівлі лишилися два хом'яки – Ігор та Кирило. Їх винести із приміщення просто забули. Під час робочого процесу почули про те, що відбувається евакуація, всім необхідно терміново покинути будівлю. Зібрали речі, зібрали кота, евакуювалися з усіма співробітниками. До цього була у нас учбова тривога, ми покидали, здається, чи влітку, чи восени будівлю. Ну, досить швидко в той раз впорались. Це не учебна тривога. Виходіть, серйозне мінування, замінування, виходіть на безпечне здання. Ну, ми ж нічого не боїмося, в такому здані працюємо. Вибіжали, бачите, все. Ну, вроді би всіх відпустили домой, кажеться, будемо сподіватися, що все буде добре. Ждемо колегу, розумієте, на учебі в другому здані. Треба віддати речі і ждемо, щоб ціле невредиме вийшло.